Ось чого і починається мій день. За 2 роки в музичній школі вивчила вже усі 30 гам. Гру на клавішних інструментах побачила в кіно і вирішила також спробувати, розповідає Аріна Григорян. Попри війну в Україні дівчинка з батьками залишається в рідному місті і продовжує навчання у улюбленій справі. Я вже такі розведення граю, що мене там є така часть, що вона мене заспокоює. Я просто відкриваю кришку і почала грати. І мене це дуже заспокоює. За 2 роки навчання грі на піаніно Аріна вже отримала гран-прі на всеукраїнському музичному конкурсі та стала лауреатом і отримала 2-е місце на музичному конкурсі у Дніпрі. Каже, стала 2-ю лише через те, що це був перший такий досвід і вона перехвилювалась. Зараз же готується до міжнародного конкурсу. Я буду виконувати Ігоря Шамо, це український композитор. Та скерця. І мені всі українські пісні, українські танці, українська мелодія, все подобається. Напередодні повномасштабної війни до дівчинки звертались з Книги рекордів України та Книги рекордів Гіннеса. Через її бездоганний слух Аріна безпомилково називає усі ноти. До. З Книги рекордів Гіннеса не можуть приїхати до нас, щоб це зафіксувати. Але нічого, це не так важливо. Важливо, щоб скоріше була перемога. Коли почалось повномасштабне вторгнення, допомагала підтримка рідних, розповідає Аріна. Татусь, він мене обіймав, ми грали з ним в ігри. Цілий день були обстріли, та ось нам світло відключали, та бувало, що воду відключали. Мені було страшно, але ж мої родичі мене заспокоювали. Тато Аріни у свої 7 років також пережив війну у Вірменії. Тоді разом із батьками та братами вони мешкали в одному з міст Нагірного Карабаху. Чоловік каже, ніколи б не подумав, що його дочці також доведеться через це проходити. Ми десь біля року жили взагалі в підвалі, бо пана згасили так, що неможливо було навіть виходити на вулицю. Не було ні їжі, ні пиття, нічого. Ми були просто в блокаді. Війна, як у мене. Також у наших дітей забирає найголовніше – це дитинство, це мрії, це ті часи, які залишаються на все життя. Мені не вистачає всього, чого вже Росія зібрала. Мені не вистачає цих людей, які постраждали від Росії. Мені от цього не вистачає. Хоча я їх навіть не знаю, але все-таки хочеться, щоб вони були з нами. І вони будуть з нами, тому що вони в нашому серці. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.